Світлина із козаком Мамаєм чи Богданом Хмельницьким. Готуйте телефони і селфі-палки. Музеї Дніпра раз на рік запрошують до незвичайної акції. Щоб долучитися, потрібно зробити свою світлину із будь-яким експонатом, що припав до душі, а потім викласти її у соцмережі. Така музейна селфі-лихоманка щорічно охоплює весь світ і має на меті прищепити любов до мистецтва, а також подивитися на нього під іншим сучасним кутом зору. Наша знімальна група не прогавила такої можливості. Дивіться, що з цього вийшло. Озброїлися селфі-палкою та прийшли до історичного музею. Минулого року найбільшою популярністю користувалася карета Катерини. Цьогоріч ми вирішили покреативити та зробити селфі, ось, наприклад, зі знаряддям для катування. Такі світлини тепер можна викласти у соцмережі зі спеціальною позначкою – хештегом «MuseumSelfie». Якщо пощастить, виграю приз. Історичний музей подарує переможцям акції безкоштовні квитки на ніч музеїв, що відбудеться в травні. Найкращі світлини обиратимуть 1 лютого, а зробити їх можна з 18 по 22 січня. Алла Москалець зізнається, історичний музей долучився до такого заходу через журналістів. Минулого року, власне, завдяки тому, що ви зателефонували і спитала, що ви будете робити на Міжнародний день музейного селфі. Тільки тому ми вирішили все ж таки приєднатися, бо ми, ну, можливо, не вважали, що це взагалі щось таке серйозне, скажімо так, можливо, не для академічного музею. Свою думку співробітниця змінила, побачивши ентузіазм серед публіки. Тепер навпаки, заохочує бути оригінальними і творчими. Наприклад, прийти до музею з тематичним капелюхом чи маскою. Єдина умова – світлини робити без спалаху, бо це може зашкодити експонатам. Ну і, звичайно, утриматися від руйнувань. А ось і перші відвідувачі. Викладачка Світлана Олексіївна востаннє була тут більше 20 років тому. Сьогодні разом із колективом рідного вишу приїхала сюди з Кам'янського і залюбки долучилася до акції. Часто робимо селфі, але поряд з історичними такими пам'ятками буде дуже цікаво. Нам буде багато чого показати нашим студентам. І я думаю, що вони теж будуть долучатися до такої справи, як вивчення історії рідного. Музей українського живопису відкрився лише 3 роки тому і жодну з таких акцій не пропускав. Тут повно молоді, що робить справжнє комбо – селфі на фоні селфі. Увічнити власний образ поруч із уподобаним твором мистецтва – це може бути класичний твір мистецтва, це може бути сучасне мистецтво, але це, знаєте, і для музею дуже гарна, хороша реклама, оскільки кожен глядач, він, по-перше, скаже, у якому гарному місці він був, по-друге, він так чи інакше буде не лише знайомитися із тим мистецтвом, яке сам сьогодні для себе відкрив, але і іншим розкаже про те, що побачив сьогодні на власні очі. Без подарунків також обіцяють не лишити. Для кожного, хто долучиться, приготували спеціальні листівки від гравійної майстерні. Тож, нумо змагатися, дорогі глядачі, чия світлина найкраща? Юлія Трофімова, Андрій Райський, новини 9 каналу.